Дільнича виборча комісія при посольстві України в Гаазі продовжує свою роботу. Посольством створено відповідні умови. Будь-які ексцеси, конфліктні ситуації виключаються. Громадяни України, які включені до уточненого списку виборців, отримують право голосу. Всім наголошується про важливість мати при собі закордонний паспорт. Прогнозна явка залишається на рівні тієї ж. Упродовж наступних 2-3 годин очікується збільшення удвічі утричі кількість наших громадян, які зможуть реалізувати своє конституційне виборче право на дільниці. Черги на дільниці відсутні, створені комфортні умови для очікування, для режиму отримання бюлетня, режиму перевірки. Консульський підрозділ працює в штатному режимі. Загальна чисельність громадян України, які можуть перебувати у Королівстві Нідерланди на легальних підставах, сягає декількох тисяч. Це можуть бути цифри 5, 6, а то й навіть 7 тисяч. Громадяни України, які зареєструвалися в установі до 25 березня, змогли реалізувати своє виборче право сьогодні у день проведення чергових виборів президента. Консульський підрозділ планує роботу щодо у разі прийняття рішення ЦВК про повторне голосування для створення сприятливих умов нашим співвітчизникам для голосування у день такого повторного голосування, що, як планується, у разі прийняття рішення буде 21 квітня.